Доброго вечора, шановні українці, добрий вечора, шановні брати та сестри, доброго вечора, миряни. З вами мандруючий монах брат Єгор Секіряна Чернівецька область. Сьогодні я вечором пройшовся по місту, поговорив з людьми, і мені кажуть, люди, поясни, будь ласка, чому ти за УПЦ, а пішов проти ПЦУ? Знаєте мені така дивна позиція людей, дивні їхні питання. Я мандруючий монах. В миру український історик та журналіст Ігор Швець, а мандруючий монах брат Єгор, я мандрую з Христом, проповідую, мандрую по 18, 19, 20 кілометрів з Христом. Молюся грішний. Молюся нашому творцю. Наставнику учителю Ісусу Христу і служу Ісусу Христу. Зрозумійте, мандруючі монахи з 10 століття а наш родоначальник мандруючих монахів Антоній Печерський, служили ми усі і служимо Ісусу Христу. І головне, коли люди мене питають, чому я не з ПЦУ, а чому за УПЦ, забувають, що коли я, єдиний в місті сикіряне, Висловив свою відкриту позицію і вступився за братів та сестер з церкви Петра і Павла, я виконав тільки обітницю Ісуса Христа, те, що Він нам заповідав: не возжилай, не возжилай чужого майна, не возжилай чужої дружини. Люди, мої добрі, брати та сестри, люди, які мені задають питання, чому я не з ПЦУ, чому я не пішов проти УПЦ? Про що ви говорите? Ви забули вчення Ісуса Христа, не вожелай чужого майна, чужої дружини. А ви, йдучи, відбираючи у братів та сестер церкву. Порушуйте заповіді Ісуса Христа, не вожжелай. Брати та сестри, миряни, об'єднуйтесь, не грішіть, пам'ятайте заповіді Божі, просто моліться і перечитайте 10 заповідей Ісуса Христа. Не можна запам'ятати і прочитати всю Біблію, але 10 заповідей Ісуса Христа можна прочитати і запам'ятати. А головну заповідь не вожелай чужого з повагою, мандруючий монах, брат Єгор, сукіряни, Чернівецька область. Амінь.